Доброго дня. Доброго дня. Ми до вас не з порожніми руками, теж з баночками. Це у вас вже склад готової продукції? Так? Є у нас і готова, частину ми передали. А це що привезли нам бумаги. На базі школи розвитку особистості в місті Сміла збираються волонтери, щоб робити окопні свічки. Почали цей процес, розповідає керівник школи та член благодійного фонду «Будуємо разом» Тетяна Доценко. Ще з минулого року. Наразі долучаються все нові і нові люди. Сьогодні у нас молодіжна більш команда, тому що сьогодні прийшла, перший раз прийшла до нас молодь вже. Так, у нас є молодіжний клуб пенсіонерів, то вони всі ось оце з нового року, перед новим роком ми почали, коли всі не... вирішили, що фізично і матеріально ми не можемо допомогти, а ось такою роботою можемо. Тому ми організувалися, всі разом зібралися, кинули клич дякувати людям, смілянам. Несуть баночки, жестяночки, парафін по дві, по три, по чотири штучки, але коли їх приносить 10, 20, 30 осіб, вже є. Хтось багато приносить, волонтери приносять багато, привозять парафін, ну так всі потихеньку. Тому сьогодні у нас це тільки одна група людей. Сьогодні дякувати мами діток з школи розвитку особистості. Сьогодні поприходили, Леся сьогодні прийшла зараз подивитись, познайомитись. Це з тих людей, які в нас сьогодні вперше. А от розпочинали процес виготовлення окопних свічок саме смілянки поважного віку із молодіжного клубу пенсіонерів. Твердять, хочуть бути корисними кожному, хто захищає Україну. Ми частенько ходимо і багато ходимо. Ми, по-перше, молодіжний клуб пенсіонерів. Ми відвідуємо заняття з Тетяною Миколаївною. І яка мотивація наша? Наблизити перемогу, допомогти нашим воїнам, і щоб швидше був мир і було чисте небо над нашим містом, над цією Україною. Оце така наша мотивація. Ну, можливо, хтось із вас має когось на фронті, чи просто ви от навіть незнайомим вирішили допомагати? Навіть незнайомим. Допомагати захисникам прагнуть і найменші сміляни. Працюють разом з своїми мамами і бабусями. Вихованців так ми ще повністю не залучаємо. Вчора з маленькими ми вчилися робити, ми по одній баночці зробили, щоб вони розуміли, що це таке і як зробити, але вони маленькі, ми їм не дуже пояснюємо, тому що тема війни, вона... Ми просто кажемо, що нашим захисникам, ось воїнам, щоб їм взимку було тепліше, ми вчимося робити. І вони ручками робили, тобто виховання таке має бути. А ті дітки, які у нас є, то це в основному діти наші, наших працівників, ті, які тут працюють, то вони з мамами такі ж активні, як і мами. Виготовлення свічок починалося з маленьких замовлень, а зараз вже воїни просять великі партії. Тож волонтерки працюють ще активніше. Шуткують, що у них два кабінети – це холодний і гарячий цех. В одному все нарізають і укладають, а в іншому вже топлять віскі, парафін та заливають свічки. Ми новачки, ми тільки починаємо цьому вчитися, тому нам зараз пишуть, кажуть, як правильніше зробити, що робити. Ми поки робили той класичний варіант, який робили раніше. Зараз нам дають підказки, як можна ще по-іншому робити. Тому ми набираємося досвіду, дякуємо за всі. Поки це що є. Замовлення у нас зараз є конкретно, куди відправити. Ми зараз 500-600, скільки встигнемо за сьогодні зробити, відправляємо. Попередньо ми відправили уже цей. І чекає ще одна бригада, теж замовлення наступному тижні, теж 500-600 штук треба їм відправити. А як ви шукаєте це замовлення? Вам волонтери привозять чи самі виходять на вас? Перше, у нас забрали волонтери. Потім знайомі знайомих вже зателефонували, що потрібно. Те, що ми будемо зараз відправляти, це мої вихованці, хлопці, які зараз воюють. Я б вітала з Новим роком і кажу, що ми робимо окопні свічки. Вони кажуть, нам потрібно. І ми туди під Авдіївку зараз прямо готуємо максимально швидко, що можна зробити, тому ми так дуже швидко. Ну, ми так зрозуміли, що на початку було повільніше, а зараз вже є потреби, вже є дзвінки, є люди якісь, тому ми зараз вже переходимо в такий більш ширший, потужність. Тетяна Доценко у різних соцмережах розповсюджувала інформацію про потреби. Будь-хто із смілян може долучатися до дуже потрібної справи. Гофрований картон, не кольоровий бажано, парафін, віск, ми віск додаємо потрішки, кажуть, що так краще. І
На парафін хтось кошти здає, але нам волонтери привозять ще парафін, тому ми і такі, і такі використовуємо. І практична допомога. Баночки приносять люди по дві, по три, по чотири баночки. Ми їм дуже щиро дякуємо. Ми експериментально, так як я казала, що ми новачки, тому ми робимо і експериментуємо. Ми хочемо побачити, як вона горить, скільки часу вона горить, як правильно складати парафін. Тому експериментуємо. Думаю, що ще тиждень-два, і у нас вже буде свій власний досвід, як найкраще, найякісніше робити ці свічки. Тим більше ми написали нашим воїнам, які отримують, щоб вони нам дали зворотній зв'язок, що для них найбільше потрібно. Тому що ми працюємо конкретно робимо на конкретну частину конкретним людям. Хочу дуже подякувати громадській організації «Крила волонтера» і керівник Андрій Матвієнко. Вони нам передали перший раз 25 кілограм парафіну і зараз знову 50 кілограм парафіну. І завдяки цьому ми можемо робити. Зараз уже люди здають кошти, то коли в нас не буде парафіну, ми можемо той використовувати і потужність можемо свою вже збільшувати. Такі. І також дуже нам допомагає організація, в якій я є, благодійна організація «Будуємо разом» Оксана Самборська. Завжди опікується, допомагає, де з волонтерами зв'язує, тобто, тому що я не дуже знаю, кого в Смілі, я переїхала на початку війни сюди, а вона нам дуже добре допомагає. Галина Дашківська, вона займається теж організаційними питаннями. Ну так, кожен щось робить своє, і так таким чином у нас виходить разом. І дуже дякуємо людям, які включились, підходять, допомагають, і саме головне, що, розумієте, оце відчуття, що ти не сам. Ми коли починали, думаєш, ми тут самі, з чого робить, як його робить. А з кожним днем все більше і більше і більше, і воно надихає. І всім-всім дуже щиро дякую. Люди кидають кошти на банку, яку відкрили волонтери спеціально для збору на окопні свічки. Поки ми спілкувалися у цей імпровізований цех, прийшли смілянки. Приносять матеріали для виготовлення, а також кошти на парафін. Звідки ви дізнались про інформацію, що принесли, чим вирішили? З Фейсбука. Побачили оголошення. Так, оголошення. Ну, баночки я просто собираю, не викидаю, бо ну, знаю, що треба на окопні свічки. Ну, так само дізналася ж з Фейсбука про кошти на парафін. І принесли коштами, ну, так? Ну, так. Щоб не перечислять, я зразу налічкою. Тож, робота кипить, але і потреб у наших мужніх захисників вистачає. Тим паче, наближаються холоди. Давайте всі разом допоможемо воїнам зігрітися. Зайвих рук тут теж не буває. Можна приходити кожного дня з понеділка до п'ятниці, включно з 10-ї години. Ми десь з 10-ї до півдругого працюємо. Потім, коли прибираємо все, розфасували, порахували, скільки зробили. Робимо такий легкий чайок для усіх, тому що, знаєте, таке моральне задоволення, що поєднує всіх. І з такою спокійною душею, що ми щось сьогодні зробили, люди розходяться. Ну, а ми, хто працює в школі розвитку особистості, я і в мене ще Олена Ігорівна допомагає, приходить, то ми залишаємося тут і все прибираємо. І з 4-ї години у нас починаються заняття, і ми тоді до 7-ї ще проводимо заняття.